Шановні друзі, доброго ранку. Пішла 17-та доба нашої визвольної війни проти Російської Федерації, яка напала на Україну. Є приємні новини. На сьогоднішній ранок можна сказати, що на більших операційних напрямках противник виснажив свої атакуючі угруповання і стає в оборону. Це стосується Київського напрямку, Чернігівського, Сумського, Харківського, Південного напрямку, де окремі сили противника намагаються просуватися, але гинуть під нашими ударами. Єдине, де противник намагається просуватися в тактичному відношенні, це зона ООС Сєвєродонецьк, район Волновахи, район Маріуполя, де найбільш болюча наша точка. Але про це ми знаємо, командування про це знає, вживає відповідних заходів. І воєнно-політичне керівництво України добре контролює обстановку. За даними нашого командування, понад 90 батальйонних тактичних груп противник застосував на території України, починаючи з 24 лютого, дня початку агресії. Понад 30 знищено або виведено з ладу, втратили боєздатність. Тобто ми перемололи третину війська противника. Зараз противник намагається сошкрібати резерви десь там з миротворців на Кавказі, з Криму, з ЛНР, з Росії, ДНР так званих, проводя часткову мобілізацію. Він намагається створити угруповання ще в 10-15 до 20 тисяч осіб і за пару тижнів кинути їх знову на фронт, намагаючись переломити ситуацію. Але ми з вами розуміємо, якщо ми перемололи тут елітні підрозділи, то ця смазка для штика взагалі не боєздатна. За даними Головного управління розвідки, який оприлюднив щойно його голова, очільник Кирило Буданов, бригадний генерал, в російському воєнно-політичному керівництві залишилося лише 2 людини, які виступають за продовження військової агресії, воєнної агресії. Це сам Путін і Шойгу. Ми розуміємо, що російське керівництво і суспільство усвідомлює наслідки поразки на полі бою від української армії і сил спротиву, і економічної катастрофи, яку їм забезпечив колективний Захід і світ. Стратегічний перелам, про який казав вчора президент, наступив. Ми можемо не боятися, ми можемо бути сповнені надії, але треба розуміти, що стратегічний перелам не означає ще кінця війни. Загальні бойові втрати ворога, згідно даним Генерального штабу, на теперішній час складають понад 12 тисяч вбитими, танків 362 одиниці, бойових броньованих машин 1200 одиниць, артилерійських систем 135 одиниць, реактивних систем залпового вогню 62 одиниці, засобів ППО 33 одиниці, літаків 58 одиниць, гелікоптерів 83 одиниці, автомобільної техніки 585 одиниць, кораблів катерів 3 одиниці, цистерн з паливо-мастивним матеріалом понад 60, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7. Бажаю всім гарного настрою, гарного дня. Перемога буде за нами. Слава Україні!